Зараз на сьогоднішній день у нас залишається відкрита ділянка від вулиці Довженка до перехрестя Жуйка. Ліва смуга, сфрезеровано два квартали, зараз заміна йде колодців. Також були виконані роботи нашим комунальним підприємством водоканалу по частковій заміні каналізаційних мереж. І на 26 число, на цю суботу, ми готові асфальтувати, облаштовувати перший шар асфальтобетону. І права смуга зараз у нас сфрезерована тільки під бортом, замінений дорожній борт, не замінений, а облаштований згідно проєктних відміток, тому що в проєкті не передбачена заміна борта, а вирівнювання існуючого борта. Тому права сторона відфрезерована тільки під бортом, борт вже облаштований. Невеликі є затримки, тому що у нас зараз митниця чомусь стоїть з білорусами по бітуму, да? Ну, вони планували асфальтувати в цю середу, це завтра, попередньо кажуть, що на суботу. Тому я думаю, що цю частину, яку відфрезеровані виставлені борти, точно закінчимо. Далі та сама ситуація і по Київській. Ми дивимося, в першу чергу, по погодних умовах, щоб середньодобова температура дозволяла влаштування асфальтобетону. І це єдине, напевно, на що впливає зараз на терміни. Що говорити про паралельну вулицю Ріхтера біля пам'ятника жертвам Голодомору, майдан Печатинський? Які роботи проводяться там? Там працює наше комунальне підприємство «Тепломережа» по заміні своїх труб. Вийшла невелика затримка в зв'язку з тим, що при технічному огляді були одні об'єми заплановані роботи, були замовлені матеріали. І ці роботи всі повинні були закінчитися ще 7 вересня. Але вже практично відкрили, добрались до цих труб, до з'єднань і зрозуміли, що точно під заміну набагато більше об'єм. Все ж таки на завтра ми виходимо, кінцевий термін у нас по тепломережі, і можна буде рухатись по вулиці Святослава Ріхтера, і думаю, це розгрузить наше перехрестя. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир Інфо. Дізнавайся новини першим.